Тайники знаходилися в днищі автомобіля. Можемо їх побачити. Спеціальні вирізані пластини. Доварений каркас днища. Стало можливо після відкручування сидінь та зняття пластин. Майже 2500 цигарок українець намагався незаконно перевезти через кордон, за що і втратив свою автівку. Вольво оцінили у 235 тисяч гривень, цигарки – у понад 80 тисяч. Чоловіку довелося знімати декоративну обшивку іномарки, щоб заховати 4 схованки від митників. Звичайно, все замасковано, прикручено, тобто досить уміло зроблено. Ще одна автівка, яку водій запакував практично всю, ось цей «Опель». Вже колишній власник автомобіля намагався приховано перевезти 23,5 кілограми бурштину. Сховища були зроблені шляхом демонтажу нижніх частин сидінь. Можемо бачити на прикладі, тут вже вирізано, тут знаходився от бурштин, можна побачити частинки. У 80% фактів порушення митних правил спеціалісти розпізнають саме через поведінку водія. Найчастіше порушників видає невпевненість, забудькуватість та плутанина у свідченнях, а ще деформований вигляд транспортних засобів. Трапляється, порушники перевозять товари і в пиломатеріалах, і в дитячих іграшках. До тих, кого вже затримали за такими порушеннями, митники особливо прискіпливі. Усі дані про перевізника видає автоматизована система. За результатом спрацювання САУРа запроваджено не одну справу про порушення митних правил. Чи виявлення тих чи інших порушень митних правил, про які нам невідомо, ця система видає цю інформацію і відповідно до такого суб'єкта зовнішньоекономічної діяльності, який здійснює те чи інше переміщення або оформлення, увага митниці зовсім інша. Тобто такі вони... Відносно них вчиняються митні формальності. За поточний рік зафіксували 472 справи за недекларування товарів та ще 483 за приховування від митного контролю. Найбільша кількість правопорушень стосується саме перевезення цигарок. Конфіскований тютюн за поточний рік оцінили в понад 16 мільйонів гривень. Загалом на одному зі складів митниці Закарпаття біля 50 автівок. Нерідкість, коли їх власники вносять недостовірні дані про вартість авто. Hyundai завозився громадянином України для розмитнення. В половину ціна була занижена. Він може забрати, сплативши штрафи і розмитнивши даний автомобіль. Штрафи великі? Так, 100% вартості. Рідше трапляються порушення, коли громадяни не занижують, а навпаки, завищують ціни на товари. Переважна більшість таких випадків стосується ввезення в Україну медичних препаратів. Наші громадяни за результатами таких дій платять не реальну ціну того чи іншого лікарського засобу, а набагато завищену. Їм це вигідно, вже не говорячи про те, що ці суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності, багато з них є реалізаторами лікарських засобів для державних лікарських установ. Відповідно, це втрачаються кошти з бюджету. Здійснюється виведення валютних коштів за територію України. За цей рік із завищеною вартістю фармацевтичних засобів порушники намагалися тричі ввести в Україну. Ще 45 справ митники нарахували за ввезення наркотиків та психотропних речовин, а 13 – зброї та боєприпасів. Та які б товари не перевозили за кордоном, поза законом, в першу чергу від цього страждає економіка України.